Офіційно у нас коло 1000 дітей є в області хворих епілепсією, але я думаю, що це не істинний стан речей. Я гадаю, що є їх трошки більше. Правда, чому? Тому що в суспільстві є певна упередженість, і є багато людей, які приховують те, що в них є в сім'ї така проблема. Причин є багато. Це внутрішньоутробне пошкодження плода, це є патологія під час вагітності, це є захворювання нервової системи впродовж життя, які людина могла перенести, в тому числі травми, наприклад. Зрештою, є певний відсоток, і коли є статево, коли є генетично обумовлене.